Мінськ. Чергова зустріч на порядку денному. Знову розведення сил на фронті. Розвиток Приазов'я та відновлення Донбасу. У Маріуполі стартував інвестиційний форум. На Львівщині археологи натрапили на останки людей, розстріляних НКВС. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. 16 обстрілів українських позицій на Донбасі було минулої доби. Бойовики знову застосували заборонені мінськими домовленостями калібри. Гатили з автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під вогнем окупантів опинилися Невельське, Золоте-4, Попасна і Травневе. Минулося без втрат серед українських захисників. Сьогодні у Мінську відбудеться зустріч тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Про це за підсумками попереднього засідання заявив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. Нагадаю, попереднього разу сторони так і не змогли домовитися щодо конкретної дати розведення сил у Золотому і Петрівському. Досі ворожі обстріли там і не вщухали. І щойно стало відомо про початок розведення військ у Золотому. Про це проінформував на інвестиційному форумі у Маріуполі міністр закордонних справ Вадим Пристайко. І, власне, до Маріупольського інвестфоруму. Його відкрив президент Зеленський. На зібранні присутні прем'єр-міністр Гончарук, урядовці та міжнародні бізнесівці. Розглядають проекти щодо розвитку та відновлення Приазов'я та Донбасу. Зокрема, спорудження лінії сортування сміття, забезпечення Маріуполя питною водою. Йтиметься про модернізацію портів Херсон та Маріуполь. Україну відвідає делегація з НАТО на чолі з генсеком Єнсом Столтенбергом. Візит відбудеться 30 і 31 жовтня. Вже оприлюднена його програма. Спочатку делегація вирушить в Одесу. Там відвідає постійну групу Альянсу змінної протидії. Потім Столтенберг виступить перед курсантами Одеської морської академії. Наступного дня, 31 жовтня, в Києві генсек проведе засідання комісії НАТО «Україна» з президентом Володимиром Зеленським і виступить із промовою в українському парламенті. А сьогодні Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроект, що надає статус учасника бойових дій добровольцям. Згідно з документом, учасникам бойових дій можуть визнати добровольців, які брали безпосередню участь в АТО не менш як 30 календарних днів. Цей пункт не поширюється на працівників підприємств та установ, яких залучали до антитерористичної операції, а також на осіб, які добровільно забезпечували її проведення, зокрема на волонтерів. Голосування не минулося без скандалу. На порядку денному були одразу два однакових законопроекти. Тож фракції довго з'ясовували, хто в кого списав. Враховуючи політичну доцільність, так як... Саме цей законопроект був поданий від імені «Слуги народу», «Батьківщина». І ми розуміємо, що так, на жаль, цей закон скопійований повністю з нашого, з «Європейської солідарності». Але так, як нам важлива доля добровольців, ми на комісії прийняли рішення його рекомендувати прийняти за основу і в цілому. Рада восьмого скликання 19 разів намагалася вирішити питання добровольців. Проте жоден з 19 законопроєктів, направлених виключно на надання статусу УБД добровольцям, прийнятий не був. Потужний вибух і пожежа сталися у Дніпрі. Рвонуло на маслозаводі близько 10-ї вечора, повідомили у ДСНС. Вибуховою хвилею рознесло дах та стіни залізобетонної будівлі. За попередніми даними, постраждалих немає. Після вибуху спалахнули склади із сировиною. Що спричинило детонацію, встановлюють. Відомо, що підприємство запустили торік. Пізніше власник заявив, на території заводу має запрацювати ще й електростанція на біопаливі. У Києві зафіксували другий випадок захворювання на дифтерію. Жінку з підозрою на цю хворобу госпіталізували ще у суботу в Олександрівську лікарню. Там діагноз підтвердили. Пацієнтка досі у реанімації. Нагадаю, минулого тижня в Києві також була підтверджена дифтерія у 9-річного хлопчика. Обидвоє хворих із Дарницького району столиці. На Закарпаття доправили протидифтерійну сироватку.
8 дозами поділилися сусідні області. У середу ще 100 ампул прибудуть з Індії як гуманітарна допомога. Препарати необхідні 15 студентам-медикам, які захворіли на дифтерію. Їхній стан наразі задовільний. Водночас до лікарів звернулися ще двоє іноземок, які контактували із хворими. У дівчат підвищена температура та біль у горлі. Їхній діагноз стане відомим після лабораторних досліджень. Ми забрали в 3 регіонах. По 3 вакцини з Чернівців і Львова, і 2 із Івано-Франківська. Хмельницький і Тернопіль нам офіційно написали листа, що, на жаль, вони не можуть уже дати вакцину, тому що на п'ятницю у них також реєстровані випадки дифтерії. Тобто ми не забрали. Але сьогодні також машина відряджається на Київ, і на обратній дорозі вона забирає ще 2 сироватки із Житомира і 1 із Рівного. Маємо станом за 9 місяців, це є дорослі охоплені приблизно на 34%, а підлітки трошки більше 50%. Я закликаю всіх вакцинуватися. Вакцина є в достатній кількості. Величезний арсенал зброї виявили правоохоронці Олексія Титова, який влаштував стрілянину в центрі Харкова минулої п'ятниці. На його дачі знайшли гранатомети, кулемети, протипіхотні міни, тисячі набоїв і навіть вогнемет. Нагадаю, Титов відкрив вогонь по людях на паркувальному майданчику харківського супермаркету. Убив свідка у справі про загибель екс-депутата Держдуми Дениса Вороненкова. Ще одного чоловіка поранив. Оточений поліцією, нападник підірвав себе гранатою. Правоохоронці підозрюють, що Титов міг бути професійним кілером і нині перевіряють його можливу причетність до інших гучних убивств. Це один з найбільших, да. Знаходились недобудований будинок, дачний будинок недобудований. Дійсно, арсенал глобальний, і ми, враховуючи те, що там є, ми будемо прив'язувати до тих кримінальних проваджень минулих років, убивств і таке інше, серйозних вбивств, для того, щоб визначити, а чи немає і цей арсенал, і господарі цього арсенала, бо він там не один, ми про це теж розуміємо. І телефони, які там вилучені, і телефонні книги, і записи якісь там були, номери телефонів, ми працюємо над цим. У Брюсселі напередодні відбулися газові переговори між Україною та Росією. По завершенні зустрічі у Єврокомісії заявили, що розчаровані, бо результату знову не досягли. Про що домовлялися та на чому не зійшлися, розкаже Олена Абрамович. Говорили недовго, домовленостей досягли небагато. Таким був уже 4-й цього року раунд тристоронніх газових переговорів. Мушу сказати, я розчарований сьогоднішнім результатом і кажу про це дуже відверто. Параметри, що я надав, були прийнятними для українських партнерів. Шкода, але після дуже тривалих обговорень і взаємних пояснень російська сторона виявилася не готовою до діалогу. Росія хоче контракт на 1-2 роки, бо пізніше є шанси добудувати газогони в обхід України і змінити правила гри. А пропозиція від Єврокомісії – це довготривалий контракт із гарантіями збереження транзиту російського газу через Україну. Це такі ж самі умови, які Брюссель запропонував ще на початку цього року. Лише дещо допрацьовані. Європейські пропозиції, знову-таки, базуються на 10-річному контракті. А також на обсягах 60 стабільні обсяги та 30 змінні обсяги транспортуванням газу газотранспортної системи. Російська сторона цього разу також підняла питання судових рішень у Стокгольмському арбітражі. Суд, нагадаю, виграв український «Нафтогаз» і тепер «Газпром» має виплатити чималі компенсації. Російський міністр пропонує об'єднати це питання з умовами постачання російського газу Україні. Як саме, поки не пояснюють. Ми готові працювати, Росія готова працювати по законодавству європейському. В случае, если наши партнеры не успеют реализовать это законодательство, имплементировать, мы готовы работать в том числе и на базе существующего договора с техническими корректировками. Наступну зустріч анонсують на кінець листопада. Чинний газовий контракт між Україною та РФ закінчується у січні. Якщо угоди не досягнуть завчасно, українцям не варто переживати, запевнили у «Нафтогазі». Адже у сховищах зараз рекордні запаси за останні 10 років – понад 21 мільярд кубометрів газу. А цього вистачить до наступного літа. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Палата представників Конгресу Сполучених Штатів уперше голосуватиме за резолюцію щодо імпічменту Трампа цього четверга, 31 жовтня. Про це заявила спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. За її словами, ухвалення цього рішення дасть змогу отримати всі документи, необхідні для належного розслідування дій президента. А також спростує звинувачення Трампа щодо незаконності процесу, який проти нього ініціювали конгресмени від Демократичної партії. Новий російський президент. Так Дональд Трамп назвав Володимира Зеленського. Очільник Білого Дому обмовився, коли коментував журналістам ймовірність свого імпічменту через телефонний дзвінок українському очільнику. При цьому власної помилки господар Білого Дому навіть не зауважив. Коли я опублікував розмову, я підірвав дії шифа. І як вишенька на торті, ви знаєте, новий російський президент, хороша людина, виступив із заявою. Нічого не було, не було тиску на нього, геть нічого. Президент США Дональд Трамп показав фотографію службового собаки, який зазнав поранення під час спецоперації з ліквідації лідера ІДІЛ Абу Бакра Аль-Багдаді. Світлину він оприлюднив у своєму твіттері про те, що Сполучені Штати ліквідували ватажка ісламської держави, стало відомо 27 жовтня. Трамп детально описав останні хвилини його життя. За словами американського керманича, Аль-Багдаді був загнаний у підземний тунель разом із трьома дітьми та підірвав пояс смертника. Новий осередок займання виявили у Каліфорнії. Пожежі вже наблизилися до культурного комплексу Джетті на околицях Лос-Анджелеса. Там розташовані маєтки відомих акторів і бізнесменів, зокрема колишнього губернатора штату, актора Арнольда Шварценеггера. Він був змушений полишити свою оселю. Загалом евакуювали 180 тисяч людей. Пожежі в Каліфорнії вирують майже тиждень. У штаті оголосили надзвичайний стан. Стрілянина у Франції. Поблизу мечеті в місті Байонна. Чоловік відкрив вогонь по вірянах. Спершу нападник збирався підпалити вхід до храму. Коли його спробували зупинити, взявся до зброї. Двох чоловіків ушпиталили з вогнепальними пораненнями. З місця інциденту зловмисник утік. Пізніше його затримала поліція. Стрілком виявився 84-річний прихильник партії «Національне об'єднання», яку очолює Марін Ле Пен. У поліцейлі напад засудили. Мотиви злочинця з'ясовують. У чилійському Сантьяго не вщухають масові протести, навіть попри те, що президент країни Себастьян Піньєра пішов на поступки мітингарям, звільнив 8 міністрів і скасував надзвичайний стан. Напередодні протести переросли в сутички з поліцією. Правоохоронці застосували водомети та сльозогінний газ для розгону демонстрантів у районі палацу Ла Монеда, офіційної резиденції президента. Крім того, в місті почастішали випадки підпалів та мародерства. Протести в Чилі спалахнули 18 жовтня. Їх викликало підвищення цін на проїзд у громадському транспорті та загальне невдоволення економічними і соціальними проблемами. У нас були дуже важкі дні. Ми жили між болем і надією, і ми бачили найкращі та найгірші прояви людської натури. Це не те Чилі, що кілька тижнів тому. Країна змінилася, і уряд повинен змінитися, щоб протистояти новим викликам і новим часам. У Британії розпочався суд над водієм вантажівки, в якій загинули 39 нелегальних мігрантів. Водночас у гучній справі додалися нові подробиці. Докладніше в наступному матеріалі. Британський прем'єр-міністр Борис Джонсон у супроводі очільниці Міністерства внутрішніх справ Пріті Пател покладає квіти у графстві Есекс. Символічний меморіал тут нев'яне з 23 жовтня, коли поліція виявила ваговоз із холодильною камерою, в якому знайшли 39 тіл мігрантів. Люди намагалися потрапити в британську столицю з Бельгії. Спершу загиблих прийняли за громадян Китаю, та згодом виявилося, що паспорти фальшиві. Ймовірно, жертви намагалися потрапити нелегально у Велику Британію із В'єтнаму. Посольство Китаю у В'єтнамі перебуває у тісному контакті з відповідальними відомствами цієї країни, так само, як і наше представництво в Лондоні з британською стороною.
Щоправда, причетних країн може бути значно більше. Звивисті стежки контрабандистів оплутали увесь континент. Охочим дістатися з В'єтнаму у Сполучене Королівство пропонують кілька варіантів. За даними агенції France Press, дорожчий пакет, а до нього входить фальшивий паспорт, квиток на літак і навіть адвокат із перекладачем, може коштувати до півсотні тисяч доларів. Дешевший і значно небезпечніший, так званий «зелений маршрут», пролягає територією Китаю та Росії до Західної Європи, і його вартість приблизно 15 тисяч. Вірити контрабандистам доводиться на слово. Казали, що його відправлять VIP-маршрутом у чотиримісній машині. Та нас ошукали. Виявилося, то був звичайний кузов. Водій-ірландець Моріс Робінсон, який доправляв мігрантів у холодильнику з Бельгії у Велику Британію, сьогодні постав перед судом у місті Челмсворт. Його звинувачують у ненавмисному вбивстві, а ще у змові з метою нелегального перевезення людей, сприянні нелегальній міграції та відмиванні грошей. Чоловіка залишили під вартою. Загалом у справі затримали ще трьох людей – чоловіка і жінку з міста Ворінгтон у п'ятницю і чоловіка з Північної Ірландії в аеропорту Станстед того ж дня. Згодом їх усіх звільнили під заставу. Ірина Іванова, телеканал «Інтер». Масштабна кібератака у Грузії. Хакери зламали близько 2000 ресурсів. Інтернет-сторінки замінили зображенням екс-президента країни Михаїла Саакашвілі із написом «Я повернуся». Не працювали сайти глави республіки, судів і держустанов, а також сервери кількох телеканалів. Грузинські експерти припускають, кібератаку, ймовірно, влаштували, щоб отримати секретну інформацію з сайту президента. Спонсорувати її могла іноземна держава. На Львівщині археологи натрапили на останки людей, розстріляних НКВС. Поховання науковці знайшли неподалік колишньої в'язниці радянських спецслужб. Тіла були закопані глибоко під землею і завалені сміттям. Подробиці про моторошну знахідку у матеріалі Христини Гашенко. Дрогобич. Територія монастиря святих апостолів Петра та Павла. В одній із ям археологи натрапили на 7 скелетів. Рівень саме захоронення ще вказує на те, що з часом намагалися прикрити ці всі сліди. Коли вони були захоронені, це був рівень 1 метра. Але пізніше ще 1 метр був з навезного ґрунту. Неподалік від ями ще кілька десятків останків. У всіх знайдених черепах виявили отвори від куль. Характерні постріли вбитих людей є. Постріл в череп, в тім'я голови. Відповідно, я з виходом, я без виходу кулі. Але в основному всі 90% вони були вбиті таким чином. Знайдені останки у понівеченому стані, розповідають археологи. Припускають, тіла обробляли спеціальним розчином, аби ті швидше розкладалися. Саме через це науковці не зможуть провести тести ДНК для ідентифікації убитих. Коли ми виявляємо кістки, ця речовина має таке сріблясте, начебто напилення. На повітрі вона різко змінюється до жовтого відтінку. Проте науковці вже з'ясували, всі знайдені фрагменти належать чоловікам 20-30 років. Більшість поховань – це є поховання після 44-го року, власне, після того, коли сюди прийшла вже радянська влада. І загиблі, швидше за все, є воїнами Української повстанської армії, членами українського підпілля ОУН, а також місцеві мешканці, які були не згідні з радянською тоталітарною системою. Біля подвір'я, де археологи знайшли скелети, раніше була тюрма НКВС. На початку 60-х це приміщення передали Дрогобицькому державному інституту. Керівник інституту підписав документи про те, що в жодному випадку тут не будуть проводитися жодні будівельні роботи. Про закатованих в'язнів знали літні мешканці Дрогобича. 86-річна Софія Лівандовська пригадує, на місці поховання ріс яблуневий сад. Проте яблука ніхто не зривав. Знали то все, що тут не можна, тут таке і таке ще робило. Люди ніхто яблук не брав, бо тому що тут похоронені люди. І лише у 90-х на території в'язниці почали проводити розкопи. Археологи кажуть, ще тоді знайшли перші останки закатованих українців. Однак, кажуть науковці, виявлені нині 40 тіл. Цифра не остаточна. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. На Тернопільщині занепадає кінний завод. Колись тут вирощували світових чемпіонів, а нині племінних рисаків продають за безцінь. Конярі та зоотехніки просять про допомогу. Їм не сила дивитися, як страждають тварини. Наші журналісти побували на заводі.
Пряма спина, широкі груди і м'язисті кінцівки – це бодрий, чистокровний представник української верхової породи. Аби вивести таких коней, кращим селекціонерам знадобився не один рік. Менше за нього, як 80-90 тисяч, я б не просив. І це ще можна сказати подішовці, тому що він прекрасний глошат дає, як для конкуру, так і для виїздки. Українська верхова дала 4 олімпійських чемпіонів. Одним із них міг би стати і ось цей кінь. У хуторка прекрасний родовід. Щодня його вигулюють на подвір'ї кінного заводу. Однак подвір'я і стайні – все, що залишилося від колись перспективного кінного заводу. Нині державне підприємство – банкрот. Коней довелося розпродувати. У нас залишилося 40 голів племінних коней, які, виявляється, нікому не потрібні. Це залишилися державні коні, і коні залишилися практично без землі. І щоб зараз навіть взяти якогось підприємця, який би погодився утримувати ці коні, без землі ніхто не хоче брати. Вільної землі в селі немає, пояснює сільський голова. Всю землю розпаювали, землі нема, щоб земля була для коней, щоб виділити якісь площі, в нас нема ні землі в запасу, нічого. Годують цих красенів привезеним сіном і вівсом. Харчів обмаль, тож допомагають місцеві жителі. Це з людських городів. От попривозили кукурузянку хлопці, наші от поїхали і так їх відгодовують. З людських городів беруть і самі забирають. Проблеми на підприємстві із зарплатнею. Аби зекономити, скоротили ветеринара, тренерів і ковалів. Нам дуже мало платять, нам частково платять за заробітну плату. По 2000 зарплати. По 2000, так. От 2000 нам виплатили за серпень, а тепер привезли за вересень 2000. Керівник заводу всі проблеми називає перебільшенням, мовляв, підприємство дійсно не в найкращому стані, однак критичної ситуації немає. Те, що вони розказують, нехай вони покажуть на стрику, скільки є сіна і скільки є солома. Плюс є ОВС, які вони так само позичають. То, що вони не мають чого дому взяти, це так. Дійсно так. А для коней все є. Та робітники кажуть, зиму тварини не переживуть. Я просто буду плакати за тобою, нічого. Бо не буде цього коня і мене тут не треба. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. Театр на злобу дня. В Індонезії школярі майструють маріонеток із пластикових відходів і їздять із ними на гастролі. У такий спосіб привертають увагу до екологічної кризи в країні. Як осучаснили давнє мистецтво лялькарів, дивімося далі. Голови з пляшок, носи з кришечок і волосся з поліетиленових пакетів. Таких акторів привезла на гастролі до індонезійської столиці дитяча театральна трупа. Смикають за мотузки школярі з острова Ломбок. Вони власноруч змайстрували маріонеток з пластикових відходів, аби дорослі звернули увагу на забруднення довкілля. Це дуже корисна справа. Ми рятуємо природу від пластикового непотребу. Юним лялькарям від 7 до 16 років. Вони збирають пляшки й одноразовий посуд на околицях свого селища, миють, фарбують і створюють героїв для власних вистав. Варто починати з малого, тому ми заснували такий гурток лялькарів і навчаємо дітей бути відповідальними громадянами. Сподіваємося, що хоча б трохи зможемо допомогти природному середовищу. Учасники гуртка сподіваються залучити до такої справи якомога більше своїх ровесників, адже дитячий екоактивізм нині в тренді. Грета Тунберг і кліматичні протести школярів весь рік не сходять з перших шпальт світових видань. Навіть незначна кількість пластикового сміття призводить до великих проблем. Ми хочемо, аби люди менше відходів викидали на смітник. Цього можна уникнути. Робити з пляшок ляльки – один із способів. Можливо, і не найкращий, але він допомагає дітям зрозуміти. Ці речі можуть мати друге життя. Індонезія – один з лідерів за обсягом пластикових відходів у світі. Країна не встигає переробляти власний непотріб та ще й імпортує його з розвинених країн. Почасти контейнери з Європи і США потрапляють на архіпелаг нелегально. Нещодавно уряд анонсував жорсткіші правила на ввезення сміття. Сподівалися також запровадити додатковий збір за пластикову тару. Утім, місцевий парламент відхилив ініціативу через спротив великих компаній. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. На одному подиху турецька спортсменка встановила світовий рекорд з фридайвінгу. Це підводне плавання із затримкою дихання. Шахіка Ерджумен подолала 100 метрів підземною печерою у провінції Мерсін без ластів і в крижаній воді.
34-річна плавчиня кілька місяців до цього тренувалася спершу в басейні, а потім у підземній водоймі. Як розвиватимуться події, дивіться вже у вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Гарного і продуктивного вам дня. Побачимося завтра.